Гастрономічну опору відкрили в Парижі. Перші відвідувачі отримали дві насолоди водночас, вишукану їжу від найкращих кухарів Франції та класичну музику виконання симфонічного оркестру. Як поєдналися два мистецтва, наші кореспонденти розкажуть. На сцені Паризької опери професійні музиканти та першокласні кухарі. Скрипки та віолончелі разом з лопатками та вінчиками для збивання відтворюють дивовижні мелодії. У кулінарії всім заправляє шеф-кухар. У музиці головний інструмент – фортепіано. І знаєте, ми справді дуже схожі. Це цікаве поєднання приготування страви та гра оркестру. Як на мене, глядачі в захваті. Як від дегустації, так і від музики. Фредерік Антон – шеф-кухар ресторану в Парижі, який має три зірки Мішлен. На сцені його команда готує меню з трьох страв. Частують гостей крабовою ікрою з класичним французьким салатом, морською рибою родини Скорпенових з ревенем та квітковими пелюстками та глазурованим суфле з карамелю та сидром. У нас теж є своя музика. Її можна почути, коли ми ріжемо, змішуємо чи збиваємо інгредієнти. Це наша кулінарна музика. І коли вона поєднується з класичною, виходить оригінально. За музику класичну в концертній залі відповідає Томас Руссель, композитор і диригент симфонічного оркестру. Нічого дивного в тому, що поруч на сцені кухарі не бачить. Це доволі традиційне поєднання. Класичний симфонічний оркестр часто використовують у кіномистецтві. Приміром, наша музика лунає у сценах приготування їжі. Режисери вважають, вона додає магії картинці. У концертній залі глядачі сидять за столиками, випивають і куштують делікатеси, слухаючи музику. Кухарі просто зі сцени виносять замовлені страви. Ми прийшли сюди за вишуканою їжею та музикою. Це прекрасний досвід, нові враження та відчуття. Зараз ми просто насолоджуємося процесом. Побачимо, що буде далі. Загалом за час концерту кухарі винесли зо 200 страв, а оркестр відіграв свою музичну програму. Зі слів відвідувачів гастрономічної опери, експеримент вдався. Окремо в опері чи ресторані такої насолоди, кажуть, не отримували. Дмитро Євчин, новини телеканал «Інтер».